Чемка Жомки, це там слыхат? Ну да. Я на твоєму де мам помис екстремальний. Пакуй маме тата єсть дощ рудел термальний. Тут тайкуні йоді, шли каждій погоді. Почуєш ще швидні так як риба в воді. Сауна і соланки, вонне аромати. Клімат ідеальний для мами і тати. Не стенкай же джино, жерчі в костях чика. Комбір в теплій воді, то супер гімнастика. Терми Унєєв. Водний релакс для твоєї родини.